Всім привіт! Мене звати Шатохіна Альбіна, мені 16 років і я фігуристка із України. Альбіна се нам придружила пред добрим місяцем. Ми сме у клубу з веселjem сприяли. Мені тут велика честь, да я легко тренирам. Для мене фігурне катання значить дуже багато, тому що я вже займаюся понад 13 років. Це більше половини мого життя. Та я дуже щаслива, що я маю ковзани, що я маю ліде тренуватись, тому що в Україні наразі я не мала такої можливості. Та я дуже вдячна усім, хто причетний до цього, та я справді дуже вдячна. Ми Альбіні допомагаємо по наших найбільших мочах. Я мислам, да зло велико українських спортників приносить Словенії, і če bi njim тут ви nekako lahko pomagali, bi bila ta pomoč zelo dobrodošla.